В грі проти Колоса ФК Тернопіль пропустив уже на 4-й хвилині. Після подачі зі штрафного помилкою скористався капітан команди із Київщини Сергій Козир. В найближчій свій атаці тернополяни могли відігратись, але з лінії воріт вибити м'яч зумів гравець захисту суперника. Рахунок не мінявся аж до майже 80-ї хвилини. Знову арбітр призначив штрафний, і Тернопіль знову не зміг захиститися. 0-2. Часу, що залишилося, аби змінити рахунок, тернополянам не вистачило. Колос повертається до Ковалівки із перемогою. ФК Тернопіль знову без очок. Така вийшла бойова гра. Дуже гарний у нас був початок гри. Дуже багато моментів создали, і гра була під контролем. Потім перейшли на якусь ігру більше боротьби, на сумбурну гру, гру якусь, яку ми не хочемо грати. Може, це Тернопіль проявив себе, став більше активніше накривати нас, і ми перейшли в такий футбол бій-біги. Команда старається. Не хочу говорити про ті помилки, які були допущені суддівською бригадою, тому що вони стали ітоги. Результат – дві помилки. Я рахую, ми зараз ще продивимося, тому що дуже важливо для нас правильно проаналізувати, що причинами – треба обігрувати і суперника, треба старатися далі працювати і бути сильнішим, щоб не допускати таких помилок і старатися вдома вигравати.